Друзья, всем привет! Я Любич. Сьогоднішній випуск Сіджу Піджу трохи на природі для того, щоб відповісти на запитання, які я маю набір для подорожі, для того, щоб завжди десь пити чайок. І багато хто думає, що дуже гарно купувати такі, знаєте, бувають невеличкі комплекти чайного посуду, котрі продають на AliExpress. Ось, але можу сказати так, що найчастіше AliExpress продає гімно. Ось, і якщо ви бачите, що на картинці це дуже гарно виглядає, там якийсь мішочок відкривається на молнії, в ньому там є якийсь там гарний посуд, котрий вставляється один в один. Не завжди це буде гарно, тому що ці коробки дуже часто бувають такі, типу картонні, а в них немає внутрі ніякогось уплотнителя для того, щоб цей посуд не бився. І посуд один об один, якщо ви не будете там прокладати якимись там серветками, він буде битися. І часто він приходить з Аліекспреса вже битий. Ось, буває там з різного скла, бувають якісь набори, котрі в принципі можна використовувати, але для чого ці всі штуки, якщо можна просто забрати для себе гарний набір для чаювання, котрий буде справжній, де буде там гарний чайничок, от як я, наприклад, роблю, де притерта крижечка, вам він подобається, і зразу скажу, все, що є в набірах, там все, ну, нижчої якості. І це просто зроблено так, ну, для картинки, для того, щоб, типу, да, ти таки взяв з собою, але якість чаю завареного в цьому посуді, ну, буде такою собі. Тому я хочу вам, ну, просто показати, як це можна робити самому. Ось, от якраз на Аліекспресах і на всіляких різних китайських сайтах є ось такі штуки, як мішочок для посуду. Ось цими мішками дуже зручно, тому вони бувають різні, дуже різні. От я обрав для себе такий, в принципі, він простий, в ньому внутрі є по боках 4 кишені для чашок, можна використовувати ще під щось. І середній відділ, він під чайник, бо гайвань. Ось, я, наприклад, можу легко там вкласти таку невеличкий чихай. Зараз я покажу. Давайте я. Тому що лавка тут не дуже рівна. В мене є ось така невеличка чебань. А знову ж таки, в подорожах, ну, не завжди вона потрібна. Ви можете це робити будь-де, наприклад, там на травічці якоїсь. Але я намагаюсь брати з собою, тому що, наприклад, в тих же там хостелах, отелях, якихось вписках, коли ви подорожуєте, щоб завжди у вас був якийсь свій чайний столик, і це, ну, тут дуже, дуже гарно і якось естетично. Місце багато не займає, бачите, він невеличкий, бамбуковий, дуже гарно все там миється і нічого вам не заважає. Ось чихайчик. Потім, ну, зверху тут в мене моя чашка, невеличку серветочку з мікрофіброю я з собою завжди беру. І чайничок. От мій чайничок, і ось якраз в одній із кишень в мене є крижечка. Для того, знаєте, коли кришка на чайнику, то вона може якось і розбитися, і злітати, і, ну, а коли вона в кишеньці, ти вже знаєш, що все буде норм. А ще намагаюсь не забувати такі штуки, що з мене чихайчик падає, такі штуки, як зараз, зараз подивлюсь, забув чи не забув, якщо не забув, буде гарно. Ось такі якісь підставочки під чашку. От я намагаюся таскати пару штук для того, щоб з якимось другом, наприклад, піти. Його можна поставити просто поряд на ту ж саму лавочку, але вона буде на підставочці, це якось гарно виглядає. Ось, і завжди, не те, щоб завжди я таскаю з собою, але коли я кудись іду і
розумію, що буду пити чай, я беру з собою термос з укропом. В мене ну, достатньо такий величезний термос, можна брати щось поменше, наприклад, якийсь літровий, чи там 0,7, 0,5. Ну, 0,5 мені, наприклад, не вистачить для того, щоб нормально почаювати. А чайничок 140 мл, мені його достатньо, навіть можна вдвох з нього пити і буде норм. Все. Чим гарний термос Stanley? Він дуже гарно тримає температуру. Ось, ви можете, наприклад, ввечері залити туди укроп, тільки повний заливаєте, а вранці пити чай, навіть в день можете пити чай. Це дуже гарно для подорожі, коли ви кудись їдете, не знаєте, зможете ви знайти там справжній укроп з нормальної води на шляху чи ні, і можна брати з собою так термос і розуміти, що будь-де ви все ж таки чаю поп'єте. Так, все поклав, чай забув. Ось. Сьогодні в мене T-Fighters, куди ж без нього. Ще спробую зламати. Беремо одну пліточку. Чому я одразу налив в чайник укроп? Для того, щоб прогріти чайник, ну це ви все прекрасно знаєте, але чому я ще його одразу туди кинув чай? А тому що немає різниці. Цей настій все одно буде зливатися і немає різниці, в якому порядку ви це зробите. Чи ви покладете чай, потім зальєте укропом, чи ви нальєте укроп і покладете чай. А тут головне, щоб якось промити чай і розпарити його. Яка різниця, хто перший потрапив в чайник. От. Собственно, от, така штука можна зливати, знову ж таки, на чебань, можна зливати на пол, тому що ми на природі. От. Чим гарно пити чай на природі, то що постійно можна скидувати потім відпити чай, весь цей ліст кудись під дерево, тим самим якось його удобрити. Ось. Не знаю, наскільки гарно мене чутно, тому що я тут забув тримач під камеру, от, а припхав з собою стойку для камери. Але стойка просто так вон валяється, тому що я не можу камеру на нього зачепити. І камера стоїть от на сусідній лавочці, але так стоїть, що може впасти. Тому мене може бути якось трохи криво показувати, але коли я буду монтувати відос, я якось спробую виправити це. Ось, в принципі, ось вам відповідь на це питання. Ви, це займає не багато місця, я б сказав, четверть вашого рюкзака, якщо ми не будемо рахувати термос. Але ця штука завжди з собою, і ви можете пити справжній чай по-справжньому в будь-де, в будь-яких умовах, і вам не потрібні ці всі чайні якісь набори, котрі вам пропонують якісь бариги. Тому що набор – це набір. Тому що набір – це більш маркетинг, і це змога якось вас надурити і продати вам щось. Але тут ви платите типу за вдобство якесь, але ви тут, ну, там немає якості. От, бувають якісь термоси гарні для заварювання, бувають термоси для проливів. Їх так само можна там пошукати, знайти, придбати. Але знову ж таки, на Аліекспресі показані дуже круті і типу красиві на картинках, як вони там все гарно роблять. А часто буває таке, що вони сифонять, вони не тримають температуру, вони кудись там щось тече, і вам це не подобається. Тому не ганітесь за доступністю по вартості. Ганітесь, ну, намагайтесь все ж таки пробувати купувати якісний посуд, і він вам буде довго служити, якщо ви його не вб'єте десь. Хвилиночку. Ось, чому я, наприклад, п'ю в одного, але беру з собою чихай. Чихайчик маленький, ну, по-перше, нас може бути два. От, чихай вже потрібен.
А по-друге, коли ти п'єш в одного, в принципі, ну, вмістивість мого чайнику сюди гарно входить в цю чашку. Але коли весь чайник вливається в чашку, чай буде дуже гарячий. І якщо ми почнемо проливати, новий пролив робити, нам не буде куди його злити. І треба буде чекати, коли я це доп'ю. І поки я буду давитися гарячим чаєм, тут вже чай в мене перезавариться. Тому краще мати все ж таки невеличкий чихайчик, зливати туди, от, ділити, наприклад, ну, там, навпіл, половину в чашку, половина тут трошки охолоджується, і п'ємо. А тут ми вже можемо робити наступний пролив. Плюс, якщо ми говоримо про T-Fighters. T-Fighters дуже такий плотний пуерчик, котрому потрібно провзаємодіяти з окропом якийсь термін до того, щоб він почав вже працювати. То от зараз я п'ю перший, але він ще такий собі. І я розумію, що цього чаю мені вистачить ось так, тому цей другий пролив я, в принципі, так само можу виліти кудись. А зараз вже пойде, ну, типу, нормальна штука. Я взагалі, я дуже полюбляю пити чай десь, знаєте, вдома. Часто буває, що все вже приїдається. А чай – це ж така штука, котра утончає якісь ваше восприяття. Вам хочеться чогось утонченного, чогось нового, цікавого. І коли ви виходите кудись в парк на природу, чи якась подорож, чи взагалі поїздка до хлопців на фронт, коли ви берете з собою чайничок з чаєм, ви можете, наприклад, на той же самий заправці ОК чи ВОГІ попити чай замість звичайної кави. Це надасть романтичності вашої подорожі, по-перше. По-друге, ну, це надасть вам дуже гарної тверезості, впевненості в собі, ну, всього того, що надає чай. Ну і плюс це, блін, це дуже крута штука, коли ти п'єш чай, тому що це і привертає увагу оточуючих, це щось цікаве, не повсякденне. Це ваш гарний стан. І це таке, блін, гарне хобі, котре дуже подобається. От мені так точно. Дякую всім. Це був невеличкий випуск Сіджу Піджу. З вами Любомир Борода. До зустрічі в нових випусках. В мене розряджається батарея на камері. До побачення.